раз, два, три, четыре, пять. Здесь, да? Вже конкретно цієї зустрічі. І чим не здається вам, що власне Росія відтягує, відтерміновує цю зустріч? Вона висуває нові якісь вимоги. Які ці вимоги? Ні. І що ще? Можливо, оскільки вже готується зустріч у нормандському форматі, то які конкретно документи, можливо, вже є напрацьовані для підписання? І яка там буде передбачена відповідальність власне Росії? Чи вона там буде? З приводу дат. Відтермінування і дата дійсно залежала від російської сторони, тому що Франція, Германія і Україна була одна з дат. 16, мені здається, вересня була дата, да, бо Росія не змогла підтвердити цю дату. І не підтвердила. Не змогли. У них зайнята ця дата. Вони так і сказали мені. Що стосується дати, і, скажімо так, ми домовились про що? Що саміт нормандського формату може бути. Складно в цілому було домовитись про те, щоб він відбувся, тому що 16-го року його не було. І, в принципі, було таке відчуття, що це нікому не потрібно з влади. Ми сказали, нам потрібно. Нам потрібно дивитися один одному в очі, зрозуміти, хто що хоче, і зрозуміти реальні кроки, реальні, 3-5 реальних кроків, коли і як ми можемо закінчити війну, бо ми дуже хочемо. А якщо ви це теж хочете, давайте зустрічатися. Зустрічатися ми з вами можемо у двох форматах. Нормандський формат і зустріч пряма моя з президентом Росії. Про цю зустріч пряму ніхто не говорить, тому що всі проти. Це неможливо, ви кажете. Ні, я вас запитую, це можливо? Ваша пряма зустріч? Я не знаю. Я не можу вам навіть зараз про це сказати. Я знаю одне, що ця зустріч повинна бути. Вона повинна бути. Якщо ми хочемо закінчити війну, вона повинна бути. Ми зараз говоримо про тільки про нормандський формат. Поки що він такий, і це дійсно, я вдячний нашим західним партнерам, що у нас він є хоча б, у нас є щось. І зараз всі готові до нормандського формату. З чим ми туди виходимо? З самого початку. Добре. Розведення Станиці Луганської. Ми хотіли це. Так. Обмін. Це була наша вимога. Ми хотіли повернути політв'язнів і повернути моряків. Це було з нашої сторони. Я сказав, а як ми можемо зустрічати? Суспільство повинно знати, що це нам потрібно. Що ми повинні показати людям і всім, що бачите, є кроки на зустріч. І це був реальний, серйозний, складний, проблематичний, але великий успіх. Це обмін. Ми його зробили. Далі. Підтвердження тексту формули Штайнмайєра. Четверте-п'яте – це відведення в Золотому Петрівську. Це не умови, це результат того, що колись було. Крім полонених, що обговорювалось в Мінську, що дуже багато говорилось в різних редакціях цього Мінську. Ось речі, тому що ви… Кожна з сторон повинна показати, що вона хоче закінчити війну. Повинна показати. Це не значить,
що у нас є з вами гарантії і 100% впевненість, що та сторона хоче її закінчити. Але ми повинні показати, ми – це наша територія, ми хочемо повернути нашу територію. Так ми хочемо, ми готові, поїхали. Тому дата сьогодні залежить і від нас з вами вже. Тобто зараз дати немає? Дивіться, у мене є варіанти дати, у мене вони вже є, варіанти дати, на які ми погоджуємось. Тому що я рахую кожен день, у мене дуже просто. Один день, ну слава Богу, тут пару днів у нас ніхто не загинув, ну, але я рахую дуже просто. Один день, ну чесно, статистика така, два дні – одна людина. Всі кажуть, а куди ти швидко, куди ти рвешся, нормандський цей формат. Я рвусь, у мене отак табличка. З прізвищами. Два дня – одна людина. Ось вам і статистика. Так мені треба поспішати чи не треба?